по допомозі сім'ям загиблих. Пане міністр соціальної політики, я прошу вас отримати списки і внести відповідне рішення уряду. Будемо приймати рішення, як, кому допомогти і в яких межах. Тепер по відбудові Маріуполя і інших регіонів. Відповідальний за це Міністерство економіки невідкладно органам місцевої влади, і це завдання керівнику обласної державної адміністрації Донецької, провести інвентаризацію і дати конкретні техніко-економічні розрахунки необхідності відновлювальних робіт в місті Маріуполі. Міністерство економіки подати на розгляд уряду рішення про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету. І також, відповідно до Кодексу цивільного захисту, Державна комісія з надзвичайних ситуацій прийме рішення про мобілізацію будівельників для створення будівельних батальйонів і для відновлення, в тому числі, Маріуполя і інших розрушених російськими терористами міст. Те, що стосується гуманітарної допомоги, тобто ми рішенням Державної комісії будемо приймати щодо необхідності постачання і пропуску гуманітарної допомоги.